Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Тріщини на стінах та стелі. Батьки учнів морського ліцею імені Михайла Олександрова не пускають дітей до школи. Від сьогодні співробітники патрульної поліції разом з нацгвардійцями заступили на патрулювання міста під час новорічних свят. У кіноспортивній школі відбулась новорічна вистава. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Суддя Заводського райсуду Миколаєва В'ячеслав Кузьменко відпустив двох підозрюваних у вбивстві екс-начальника Миколаївської митниці Артура Полякова. Суддя В'ячеслав Кузьменко мотивував відмову в задоволенні клопотання держобвинувачення тим, що термін подачі були порушені. Засідання проходило в закритому режимі. Нагадаємо, екс-начальник Миколаївської митниці Артур Поляков пішов з дому 3 квітня поточного року, а на наступний день дружина звернулася в поліцію із заявою про його зникнення. За словами дружини, у нього була призначена зустріч з боржником. Пізніше співробітники поліції затримали двох підозрюваних у вбивстві Полякова. Злочин стався у зв'язку з небажанням одного із затриманих віддавати борг в розмірі 50 тисяч євро. Артура Полякова задушили, а потім його тіло закопали у лісосмузі. Суд прийняв рішення заарештувати двох підозрюваних у цьому вбивстві. Підозрюваний Чайка вказував, що не збирався вбивати Полякова і що основні дії виконував Олександр Фільц, який і заборгував екс-начальнику Миколаївської митниці Артуру Полякову. Батьки 25 учнів Миколаївського морського ліцею імені Михайла Олександрова в знак протесту відмовилися пускати дітей до школи. Це пов'язують зі станом будівлі, в якій навчаються діти. Угловая. Она образовалась относительно недавно. Вот она, видите, ни маячков, ничего здесь нету. На мой визуальный взгляд, она увеличивается. Но, видите, никакого контроля за этим нет. Угловая несущая стена. Олеся Левченко – мати одного з учнів 31-ї групи, що відмовились ходити до школи. Жінка показує тріщини на фасаді ліцею та скаржиться на умови навчання. Кожного дня фактично дитина ризикує. І ризикує, по-перше, тим, що може впасти на неї дах, і тим, що вона постійно знаходиться в умовах, де грибок. Класи, на жаль, в ліцеї розташовані в напівпідвальному приміщенні. Багато класів розташовано в напівпідвальному приміщенні, де вентиляція відсутня, де стіни в плісняві, де стіни в грібці. Ми вимагаємо, щоб на цих дітей також звернули увагу і цим дітям дали можливість навчатися в нормальних умовах, хоча б без загрози того, що на дитину впаде дах, чи ця будівля в один прекрасний день просто складеться як карточна будівля. Будівлі за адресою вулиця Потьомкінська, 138А, понад 100 років. 22 з них – приміщення у Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова орендує морський ліцей. Це один із двох корпусів ліцею. Викладачам доводиться їздити у різні частини міста. За цей час кілька разів розглядалась можливість переїзду морського ліцею у одне приміщення. Ми намагалися боротися за те, аби нам дали споруду 36-ї школи. На жаль, 36-та школа нам не дісталась, скажімо так. Там є контингент учнів, і разом з цією школою ліцей не може розташуватися. Не вистачає площі цієї школи. На сьогодні разом із батьками підняли питання перед нашою міською владою про те, що ліцей, який 22 роки існує в цій будівлі, все-таки може претендувати на власне приміщення. Директорка закладу Олена Шепель провела нашу знімальну групу у напівпідвальні класи. Жінка каже, приховувати нічого. Хоч будівля і стара, але намагаються власними силами створювати гідні умови навчання. Це туалет. Розмови йдуть про те, що морський ліцей до сих пор не має туалет на вулиці. Це жінський, є такий же мужський.
Також Олена Шепель надала висновки Держспоживслужби, згідно з якими температура та вологість повітря у класах відповідає нормі. Батьки ж чекають відповіді міської влади і повертати дітей у школу не хочуть. Ми не граємо в ігри, да, ми не намагаємось нікого там запугивати. Да. Ми батьки, які у відчаї і які вимагають, зробіть хоч щось, да, зверніть увагу на нашу дитину. Чому наші діти повинні ризикувати життям? Чому? За ініціативи управління освіти Миколаївської міської ради 2 січня має засідати спеціальна комісія, яка й визначить, чи знаходиться споруда морського ліцею у аварійному стані. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні і протягом новорічних свят у Миколаєві патрульна поліція нестиме службу у посиленому режимі. Робитиме це спільно із підрозділами Національної гвардії. Додатково будуть виділятися патрулі як в автомобільному, так і в піших. Посилюватися будуть основне завдання – це посилення охорони громадського порядку, а саме там, де буде велике скупчення людей. Ми знаємо, що на Соборній площі буде постійно проводитися різні святкові події. Буде посилено, звернено більше увагу. Також в залежності від районів міста будуть звернути увагу на ті місця, де є велике скупчення людей. В новорічну ніч додатково заступлять ще близько 40 патрульних поліцейських, які будуть відпрацьовувати в пішому порядку. Маршрут патрулювання не можуть сказати, адже це є таємницею. Так само і скільки працівників поліції патрулюватимуть вулиці. Допомагатимуть кінологічна служба та нацгвардійці, які сьогодні заступили на патрулювання. Воїнів, що йдуть на службу, вилий і примнож правду і благодать твого благословення з силою правиці твоєї. Вступити на службу до центральних районів та Інгульського району для охорони громадського порядку. Направо! Кроком рух! Сьогодні заступило на службу 75 гвардійців. Вони заступили на оперативно-профілактичне відпрацювання адміністративних районів Центрального району та Інгульського району. От. Загалом служба здійснюється методом патрулювання вулиць. Виділено на службу 5 автопатрулів, озброєні підрозділи, також 5 патрулів, до яких входять кінологи зі службовими собаками. У кожній групі по 3 силовика – один поліцейський та 2 гвардійці. Євген Данько сьогодні заступив на службу. Говорить, на новорічні свята городяни мають бути у безпеці. Основна задача, яка стоїть перед нами – це охорона громадського порядку, тобто недопущення правопорушень, будь-яких крадіжок та тому подібне. Є така професія – родину захищати. Тобто ми працюємо для того, щоб вам краще спалося в місті. Тобто, якщо злочинець бачить навіть наряд, який просто йде пішки по вулиці, він вже задумає 3 рази, 4, чи не дергати ту цепочку, чи часи, чи сумочку дівчини. Тобто, взагалі це не важливо. Співробітники патрульної поліції радять городянам в разі потреби звертатись до патруля. Хотів би звернутися до кожного громадянина міста Миколаєва, що потрібно не забувати, що права громадян закінчуються там, де ви починаєте їх порушувати. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у кіноспортивній школі, що розташована у Варварівці, відбулася новорічна вистава. Готувались до вистави протягом 2 місяців. 26 учасників в різних образах – «Снігова королева», «Кай», «Герда», «Осінь», «Сніжинки» тощо. Костюми вихованці кіноспортивної школи робили самостійно, розмальовували коней. Щороку проводиться такий захід, це є традиція. В минулому році не проводили по технічним питанням, ми проводили реконструкцію даного приміщення, де ви ще знаходитесь, називається воно «Зимовий маніж». То в минулому році не було, а так щороку, і це хочеться
тому що змагання – це одні вимоги, а свято – це другі вимоги. І хочеться кожному спортсмену себе показати в другій формі, в другому виді і в другій ролі прийняти участь. Тренер Тетяна Прудникова каже, кінний спорт – це важко, потребує багато часу та тренувань. Сложно, очень сложно. Складно. Потрібно знайти контакт з конем. Це треба мати терпіння. Кожен день цим займатися. Кінь не любить вихідних. Йому потрібно кожен день займатися. За цим потрібен догляд, годування обов'язково. Працюємо кожен день. Чотирнадцятирічна Карина Черно кінним спортом займається 3 роки. У майбутньому хоче бути професійним тренером з конкуру. Взагалі виїздки – це і є танець з кіньми. І ми виступаємо не тільки на новорічному заході, а й на багатьох теж змаганнях. Їздимо в інші міста і там займаємо призові місця. Софія Антюфєєва розповідає, з дитинства дуже любить коней, тому вже 3 роки займається кінним спортом. Каже, підготовка до вистави була напруженою. Дуже було тяжело, це те, що лошадь дуже пугається трибун. Вони темні, якби багато людей. Дуже було важко, це те, що кінь дуже лякається трибун. Вони темні, багато людей і деякий конфуз був те, що боялися коні. Потім деякі елементи давалися просто, а деякі важко. Дуже довго працювали і насичено. Виходили всі втомлені й мокрі з манежу. Настільки важко готувати. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось!